Олександр Окунєв, голова правління професійної асоціації корпоративного управління. І ми раді вітати вас на нашій такій прес-конференції, нашому заході, який присвячений такому певній події, старту нового проєкту нашого, який називається «Реєстр корпоративних директорів професійної асоціації корпоративного управління». Я, може, два слова скажу на початку, чому корпоративних директорів, чому зараз, чому ми, і потім ми перейдемо вже до роботи реєстру. Я з задоволенням на початку представлю людей, яких, мабуть, що не потрібно представляти, особливо в країні, членів ради нашого реєстру, про який я скажу. Ігор Мітюков, відома людина і в сфері державного управління, і в бізнесі, і людина, яка була віце-прем'єр-міністром України, і міністром фінансів, і багато-багато різних посад обіймала і обіймає наразі. Наразі голова наглядової ради, мабуть, що це ближче до нашої теми, голова наглядової ради Національного депозитарію України. І Олена Волошина, яка очолює в Україні діяльність Міжнародної фінансової корпорації. Ну, я думаю, що теж не потрібно багато говорити про цю організацію. Це, мабуть, найбільший інвестиційний банк в світі. І вже багато років ця організація на чолі з Оленою працює в Україні. І є багато успіхів. Чому реєстр? Чому взагалі тема корпоративних директорів наразі виникла і чому вона наразі, ми вважаємо її дуже актуальною на сьогоднішній день? Справа в тому, що діяльність так званих невиконавчих директорів, людей, які, скажімо так, мають багато функцій в компанії. По-перше, контролюють діяльність менеджменту в інтересах акціонера, по-друге, дотримують, і по-друге, мабуть, важлива така функція, якої не дуже розуміється сьогодні в Україні, і, може, не дуже добре виконують ради на сьогодні, це представництво інтересів інших заінтересованих осіб, які заінтересовані в діяльності компанії. Це і працівники, і люди, які живуть на території діяльності компанії, і держава, і постачальники, споживачі, і так далі, так далі, так далі. І от інтереси цих груп не досить дотримані, і це призводить до численних корпоративних конфліктів, і це є те, що ми називаємо інституційний клімат, і, може, багато проблем наших компаній якраз з цим пов'язано. А справа в тому, що нема кому дотримувати в радах цей інтерес. Бо так звані незалежні директори, люди, які покликані цю функцію виконувати, їх нема в багатьох компаніях, по-перше. По-друге, ті навіть, що є, не є на 100% професійними. Я прошу мене розуміти дослівно. Тобто це не є на сьогодні професія. Так, є люди, є досить досвідчені люди, є досить підготовлені люди, але вони не вважають роботу в наглядових радах взагалі для себе як професію, як джерело існування. От я член наглядових рад двох, трьох чи чотирьох компаній, і це є моя власна діяльність. Це все, що я роблю, це те, що приносить дохід мені і моїй сім'ї. В світі це не так. В світі це досить серйозна така професійна група, яка, безумовно, об'єднана і в асоціації, і в якісь серйозні організації, і ці люди, безумовно, спілкуються, це є каста, це люди, які продають свої знання, свій досвід, свою репутацію, в хорошому сенсі продають, тому що, залучаючи таку людину до складу ради, ти показуєш бізнес-середовищу, показуєш оточуючим, якщо ця людина
людина в раді, ця людина приймає рішення, бере участь в прийнятті рішень, ця людина підписує наші протоколи, да, і залучена до цієї роботи, то, мабуть, що наша компанія працює в такий спосіб, який є прийнятним, відповідає не тільки законодавству, а й певним стандартам ведення бізнесу. На жаль, в Україні, як я вже сказав, нема такої професії. І ми, от, як професійна асоціація корпоративного управління, ставимо собі завдання її допомогти, принаймні, її запровадженню, її ствердженню в нашій державі. Три основних заходи, які ми запланували і реалізовуємо, і вже один успішно реалізований нами, це форум, міжнародний форум, перший міжнародний форум корпоративних директорів, який був в грудні місяці минулого року. І це був такий досить цікавий, відвертий дискусія щодо першого досвіду в Україні запровадження наглядових рад, ефективних наглядових рад за участі незалежних директорів, представників інших держав. Ми розглядали кейси компаній, групи компаній ДТЕК, компанії НАК «Нафтогаз України», компанії «Миронівський хлібопродукт», компанії «Нова пошта», досить цікава у нас була розмова про банки в Україні. І мені здається, що це досить так привернуло увагу до цієї тематики, надихнуло людей. І ми почали отримувати такі серйозні запити від багатьох людей, знаєте, які зводяться приблизно до такого. Я пропрацював багато років виконавчим директором якоїсь компанії або високим, на високому рівні державним службовцем. І я хотів би подумати, як змінити трохи свою діяльність. І мені таким чином, щоб застосовувати свій досвід, свої знання, свою репутацію, таким чином, щоб я міг допомагати компанії, але бути в складі саме ради. Досвіду роботи в Раді в мене нема, і яким чином зробити так, щоб, скажімо, я міг його набути. Да? Я хотів би, я міг би, на мій погляд, чи ви не порекомендуєте мене, ми розуміємо, кажуть люди, що ви цим займаєтесь, чи ви не порекомендуєте нас кудись. Дайте нам рекомендацію, дайте нам документ супроводжувальний. Ви ж нас знаєте, ми ж з вами там якимось чином спілкуємось, ви ж знаєте, що ми достойні, ви нас залучіть. Безумовно, можливо дати комусь рекомендацію, когось порекомендувати, але це є суб'єктивно, і ми вирішили йти, скажімо так, до цього, як би так сказати, інституційно, зробити рекомендації всім, кого ми вважаємо достойними, але в такий спосіб, як реєстр корпоративних директорів. Реєстр буде себе представляти, такий, я би сказав, звичайний перелік людей, яких асоціація знає, бачить, як професіоналів, як людей, які є достойними, маємо на увазі репутацію, ділову репутацію, і рекомендує для обрання до складів наглядових рад. Як державних компаній, так і недержавних компаній, банківських установ тощо. Ви знаєте, що чому попит на таких людей, відповідно до вимог законодавства, з 1 січня 2018 року всі публічні акціонерні компанії повинні мати принаймні двох незалежних директорів в своєму складі. Незалежних, то це не працівники, не колишні працівники, і це не великі акціонери, і не родичі великих акціонерів і працівників компанії. Тобто це люди не з сфери компанії, не з сфери діяльності компанії. І виникає питання, де їх брати. По нашим оцінкам, мінімум 300 таких людей вже в 2017 році
ну, потрібно буде залучити до наглядових рад великих компаній українських. Де їх брати? Ну, безумовно, можна неформальні зв'язки, якісь бізнесові зв'язки, да, безумовно, якісь рекрутингові організації, кадрові агенції будуть працювати на цьому ринку, але ринку нема такого на сьогодні, він не склався ще, ми сказали, професії нема. І тому дійсно, ну, певне питання є. І ми намагаємося його вирішити у такий спосіб, да, через от такий реєстр. Реєстр буде відкритим. Реєстр буде на сайті. Ну, до речі, тут на екрані ви можете бачити, з сьогоднішнього дня вже є сторінка реєстру на нашому сайті, там ви можете побачити на екрані і адресу, як це виглядає. Ну, безумовно, самого реєстру нема, бо зараз в реєстрі нуль людей. Ми стартуємо сьогодні, і це, власне, є запрошення подавати документи, да, тим людям, які, ну, вважають себе достойними і зацікавлені, да, в такій роботі, в такій співпраці з нами. Ну і головне, безумовно, ми як виклик для себе сприйняли питання, ну, а хто буде вирішувати, чи ти достойний бути в реєстрі, чи ні. Я скажу відверто, ну, що для мене нема завдання, щоб там було там 200 людей, чи 100 людей, чи 500 людей, чи скільки людей. Да? Для мене завдання, щоб там були люди достойні, за яких ми, ну, якщо не матеріально, то принаймні, як ми написали, політичну, да, відповідальність приймаємо за те, що вони є професійними і порядними. Так? І тому ми досить прискіпливо підійшли до питання, ну, хто буде це вирішувати. І, ну, по-перше, ми вирішили, що це будуть люди, яких, ну, всі знають в діловому середовищі цієї країни. Люди ніякого відношення до, ну, скажімо так, ніяк не залежні від нас, від асоціації, від якогось того. Да? Ми ніяк не можемо на них впливати. Ми вирішили, що ці люди будуть приймати рішення виключно одностайно. Да? Тобто будь-хто з них може заблокувати, да, будь-яку кандидатуру. Ну, власне, є там ціле положення про те, як це буде розглядатися, як це буде відбуватися. Но, в принципі, от я думаю, що саме час дати слово колегам, от саме вони є членами цієї ради. Там є портрети всіх. Я думаю, що я повинен назвати всіх людей, які наразі складають раду. Ми написали, що це має бути не менш як 5 осіб. Ну, на сьогодні 3 члена ради перед вами. Ще я з задоволенням представлю Олександра Заваду, людину, ну, яка досить відома в Україні. Він очолював антимонопольний комітет, наразі він очолює компанію Аранта страхову. Ну, на багатьох посадах він працював в Україні, дуже відома людина. Є 2 людини, які, ну, мабуть, відомі як члени рад різних, да? Професійні члени рад. Я сказав, що таких мало, але вони є безумовно. Ну, по-перше, це Ярослав Кінах, людина теж досить відома в Україні. Він свого часу очолював діяльність Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні, очолював ради багатьох компаній, ну, бізнес-структур і наших, і українських, і іноземних. Ну і, власне, якщо говорити професійний директор, то я думаю, що якраз про Ярослава можна говорити. Те саме можна сказати про Марка Івашка, який очолював Horizon Capital довго, очолював багато рад різних українських компаній. Сьогодні є членом ради Нової пошти, ну, теж людина відома в цій країні, в цій державі. Ну, мені здається, всіх назвав, да, нікого не пропустив. Я думаю, що буде розширюватись цей перелік. Я думаю, що ми залучимо ще одного або двох членів до складу ради. Ну, все згодом, ми тільки починаємо сьогодні. У нас перша така прес-конференція. Я із задоволенням хочу дати слово нашим колегам, своїм колегам. І, ну, мабуть, такі питання, я не знаю, ну, безумовно, вони можуть говорити те, що вважають за потрібне, але, ну, мене особисто, навіть мене цікавило, да, чому вони вирішили погодитись. Це не є секретом, що
всі, кому ми запропонували, ну, безумовно, ми дуже ретельно вибирали кандидатів, думали і багато радились, але всі за одним виключенням, і те там була така причина досить особиста і не пов'язана з нашою діяльністю, погодились бути членами реєстру. Мені цікаво, чому, да, і мені цікаво, як вони будуть працювати, да, ну, як жорстко вони будуть працювати, як люди, які вибирають, да, і яких людей, шановні колеги, ви очікуєте в реєстрі, кого ви хочете побачити в реєстрі, кого ви хочете туди прийняти, ну, якого типу людей, да. Ну, і може, що дійсно, ну, це є питання, чому ви тут, да, що може дати цей проєкт нашій державі, да, і бізнесу, і нашим компаніям. Я не знаю, з кого почати, може дамі дамо слово, але... Спасибо большое. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Очень приятно сегодня здесь быть. Александр задал вопрос, почему я согласилась участвовать в этой инициативе. Здесь, наверное, несколько причин. Во-первых, что самое приятное, это то, что это инициатива, которая навязана не донорскими организациями, не международными организациями, а инициатива, которая идет снизу. Мне это безумно приятно, потому что зачастую подобные вещи, как, впрочем, и в свое время вообще идеи корпоративного управления в нашей стране, они были для нас чуждыми. Они возникли после проведения процесса массовой приватизации, и AFC на самом деле стояла у истоков. Я имела честь быть коллегой с Александром Окуневым, который у нас был одним из первых наших коллег, которые занимались вопросами корпоративного управления. Поэтому для AFC эта тема очень важная. Мы занимаемся этим с конца 90-х годов, и поэтому любые инициативы, которые в этом плане происходит, мы готовы поддерживать. Особенно, если это инициатива, которая идет от профессиональной ассоциации, с которой мы очень тесно и плотно сотрудничаем уже много лет. А вторая причина, наверное, связана с тем, что мы понимаем, что на сегодняшний день вопросы корпоративного управления, они уже не есть новыми, они уже не есть чуждыми, уже все понимают разницу между management и governance, и все понимают, что good corporate governance – это в конечном итоге и репутация компании, это в конечном итоге и доступ к хорошим финансовым ресурсам, это в конечном итоге доступ к рынкам капитала, к биржам и так далее и тому подобное. И очень многие украинские компании, даже те, которые не являются открытыми акционерными обществами, на сегодняшний день идут путем создания совета директоров с независимыми директорами. Это тоже очень отрадно. Вот кейс «Новой почты» очень интересный, с моей точки зрения, кейс. Это говорит о том, что в обществе и в бизнес-среде востребована открытость, востребована прозрачность и востребован профессионализм. Поэтому вот мы поддерживаем эту инициативу. Что касается того, каким образом я вижу, как я буду работать, ну, понимаете, это на самом деле есть определенная ответственность у членов любого совета, в том числе и совета по выбору кандидатов в данный реестр. Поэтому есть какие-то принципиальные вещи. И вот Александр не задал вопрос, готова ли я проголосовать одна против и тем самым заблокировать решение. Думаю, готова в том случае, если у меня будут для этого веские основания. На что я буду смотреть при отборе кандидатов? Безусловно, на деловую репутацию. Это первое, на что мы будем смотреть. На профессионализм. Причем готова смотреть, наверное, даже чуть шире, потому что по некоторым исследованиям некоторые банки, в которых в качестве независимых директоров присутствуют не банкиры, были гораздо более успешными, чем те советы директоров, в которых состояли сугубо из банкиров. Поэтому, может быть, готова посмотреть шире, и чтобы в этом реестре были люди не только из бизнеса, а кто-то, который может дать совершенно новый взгляд со стороны. Дуже дякую. Ну, це якраз тренд такий, diversity в Раді. Да? Я з задоволенням даю слово Ігорю Матюкову. Добрий день, я з удовольствием прийняв приглашення моєго хорошого друга, присутствующего здесь, Олега Трипольського.
Я думаю, что его тоже надо будет обязательно представить. Мы с ним давно знакомы еще с Академией наук. И на многие процессы, которые происходят в экономике нашей страны, имеем схожие взгляды. И когда мы с ним встретились за чашкой чая и разговаривали о процессах, которые происходят в управленческой среде нашей экономики, мы обнаружили единое понимание вещей, что достаточно интенсивное внедрение принципов корпоративного управления, которое сегодня является абсолютной необходимостью для нашей страны, для нашей экономики, это то, что нам интересно, чем нам интересно заняться даже на общественных началах, потому что те решения, которые приняты, законы, которые приняты, и правила, которые пытаются внедрить сегодня наше правительство и Верховный Совет, неизбежно порождают потребность в новой категории управленцев, которые не являются только профессионалами в какой-то конкретной области или в каком-то конкретном секторе экономики, но которые владеют еще достаточно прочными знаниями о корпоративном управлении, понимают, как это работает. И, естественно, я совершенно согласен с Леной, что имеют безупречную деловую репутацию. Быть помощником в таком процессе – это почетно, это интересно, это меня заинтересовало. Тем более, что жизнь моя сложилась так, что последние 9 лет я имел возможность работать в компании, которая называется Ferexpo PLC. Это компания, которая котируется на лондонской бирже, фондовой бирже. 9 лет – период, в котором независимый директор может работать в компании, после этого он должен уходить. Я закончил эту работу, но я хочу поделиться тем опытом и теми знаниями, которые я получил, работая в конкретной международной публичной компании. Я хотел подчеркнуть, что мы только начинаем, и многие вещи, которые сегодня мы начнем внедрять в работу нашего реестра и помогать поддерживать ассоциацию, они будут казаться традиционным управленцам непонятными, странными и ненужными. И только со временем приходит понимание того, что эта система, она является фильтром, предохранителем от неправильных, неэффективных, в том числе коррупционных действий и событий. Поэтому ответственность, которую взяли на себя члены Совета, мы ее хорошо понимаем. Мы не ставим перед собой задачу быть указательным пальцем и говорить, ты достоин, ты недостоин, но играть роль первого фильтра и качественного анализа, я думаю, что люди, которых пригласили работать в этом совете, мы это сможем. Вот, пожалуй, все пока что. Дуже дякую, Ігор Олександрович. Да, я виправляюсь, я, мабуть, з самого початку мав представити Олега Всеволодовича Трипольського, який є секретарем цієї ради. Нам треба звикати, що слово «секретар» не означає, ну, скажімо, технічного працівника, да, людина, яка організовує і наші засідання. І я думаю, що в нього буде велика роль в, ну, наступній діяльності. Так? Ми ж всі зацікавлені, щоб люди з цього реєстру потрапляли до якихось компаній. Так? І я думаю, що тут велика така комунікаційна робота. Да? Ну, безумовно, не протекційна, да, а комунікаційна, про ну, скажімо так, інформувати про реєстр, про його завдання, про людей, які є в реєстрі. Ну, я думаю, якраз на ньому буде. Ну, і друге, я думаю, що завжди є питання, що стосується, ну, скажімо так, фінансових засад діяльності, да, реєстр
реєстру. Да? Ну, члени ради реєстру працюють як волонтери. І наразі асоціація не ставить собі завдання на цьому заробляти. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, чи ні. Ну, Американська асоціація, Британська асоціація, які, ну, не вони на нас схожі, ми на них, я думаю, схожі, да, в своїй діяльності, ну, перелік людей, директорів, які входять до складу асоціації, є закритим. Не є його відкрито в вільному доступі. Вони заробляють на цьому гроші. Да. Ми поки що ставимо для себе завдання таке допомогти країні. Да. І я думаю, що в цьому є головне. Будь ласка, колеги, якщо є якісь питання щодо діяльності реєстру, щодо нашої діяльності в реєстрі, можна їх ставити. Я згадав, поки говорив, що ще про третій наш напрямок не сказав. Буквально одне слово скажу. Людям, які не готові зараз бути членами реєстру, ми пропонуємо таку програму підготовки директорів. Ну, вона коротка, вона 4 дні на 2 модулі по 2 дні, але це... Ну, скажімо так, не ази, це вже практика роботи директорів, тих директорів, які, ну, вже мають відповідний великий досвід, і ми готові їм поділитися. Тобто от форум – це, як би сказати, так, тусовка, да? Програма – це допомога в розвитку особистому, ну, і реєстр – це як вже, ну, як путівка в життя, да, як така рекомендація для початку роботи. Оце, власне, те, що асоціація вважає за потрібне робити, те, що ми робимо і про що ми хотіли вас поінформувати. Якщо у вас є питання, будь ласка, ми готові відповідати. Ольга Ратушнюк. Я багато років працювала в виконавчому органі і головою спостережної ради у банківській системі. І зараз ми дуже добре розуміємо важливість цього питання, і тому, по-перше, я хочу подякувати за цю ініціативу і саме за створення такого реєстру незалежних директорів, членів спостережної ради. Тому що, як відомо, в банківській системі законодавчо це вже впроваджено декілька років, але у нас завжди поставало це питання. Хто вони є і звідки їх брати? І будемо говорити відверто, ті два члени Незалежної ради, які мали бути в банках, вони не завжди були незалежні. Тобто ця незалежність, вона була більше формальною. І останнім часом, обговорюючи це питання саме в банківському середовищі, ми говорили саме про необхідність створення такого реєстру. Саме тому я вітаю, наші думки ви сьогодні впроваджуєте в життя. Разом з тим у мене виникло, ну, скажімо, таке питання, пропозиція. Тому що дійсно в середовищі професійному важливість цього питання і саме для підвищення, покращення інвестиційного клімату в нашій країні ми добре розуміємо. Разом з тим ми розуміємо, що фігура незалежного директора, члена спостережної ради, вона з одного боку несе в собі величезну відповідальність, оскільки відповідно закону про банки і банківську діяльність, можливо, це буде далі розповсюджуватись і на інші сфери, несе повну матеріальну відповідальність всім своїм майном. З іншого боку, це фігура, це посада, це персона не завжди може бути комфортною для компанії. Ми розуміємо, чому. Тому що якраз основна функція члена, незалежного члена ради – це висвітлювати всі ті конфлікти, конфлікти інтересів, інші, які виникають в компанії. Тому у мене, скажімо, і таке питання, одночасно це пропозиція. Я була дуже рада, коли Олена Волошина сказала про те, що бізнес-середовище це зараз сприймає, розуміє цю необхідність. І ось саме тут я скажу, що при наших обговореннях професійних банківських у нас якраз дуже часто і виникало питання, а чи готовий бізнес сприймати насправді незалежних членів спостережної ради? Тому питання і пропозиція. Давайте ми все-таки будемо готувати оте бізнес-середовище для того, щоб було розуміння справді і у виконавчих органів, і у спостережних рад,
і у насамперед, звичайно, у власників для того, щоб в їх компаніях працювали саме незалежні члени спостережної ради. Яким чином робити? Ну, мабуть, це просвітницька робота, і думаю, тут треба якраз співпраця отих людей, які будуть у вас в цьому реєстрі, ну і, звичайно, професійної асоціації. Дякую. Если можно комментарий, я думаю, что в банковском секторе в связи с тем, что там сейчас происходит, тоже должно наступить понимание, и мы замечаем уже кейсы, когда намечаются очень большие позитивные изменения в плане корпоративного управления. Последний кейс такой яркий – это кредит Днепр, там, где есть три, как минимум, независимых члена, все очень разные. Но все как-то, ну, вот это тренд, который наблюдается. С другой стороны, мне кажется, что здесь должен повлиять на это дело собственник, потому что у нас больше половины банковской системы сейчас принадлежит государству. И вот собственник в лице государства должен каким-то образом начать с того, чтобы изменить систему корпоративного управления в первую очередь в государственных банках. И именно для этого, пока это не произойдет, эти банки никуда не сдвинутся. И именно для этого международные организации помогают Минфину написать соответствующий закон о государственных банках. И добрая половина этого закона посвящена вопросам корпоративного управления в госбанках. Могу только добавить. Вы знаете, что я с 2008 года работаю с банком Morgan Stanley, который достаточно активен в Украине, и в качестве примера вот такого непонимания принципов корпоративного управления я могу привести наши переговоры с одним из коммерческих банков Украины, когда мы начали объяснять, что если вы хотите выйти на IPO, то вам надо вот то-то, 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 и должны быть у вас независимые директора. Реакция одного из собственников сказала: да я самый независимый. Вот. Это было 5 лет назад, ситуация меняется, но я думаю, что во многих случаях она еще осталась по-прежнему такой же. Я совершенно согласен с Еленой относительно государственных банков. Если сейчас в тех банках, которые в последнее время национализированы, наблюдательные советы хоть как-то формируются не по политическому принципу, но то Укрэксимбанк и Ощадбанк – это два классических примера, где наблюдательные советы сформированы по политическому принципу, что совершенно не исключает случаев, когда либо должник, либо связанные с ним лица попадают в наблюдательные советы в или иного банковского учреждения. Это просто как пример. Я думаю, что сам принцип недопущения или mitigation, я не знаю, как правильно это сказать, учитывать все риски возможных конфликтов интересов, это вообще еще совершенно не проникло в нашу экономическую действительность и наше политическое сознание. Возьмите даже, например, я немножко сейчас отвлекусь, но меня это беспокоит, я хотел бы этим поделиться. Посмотрите на состав Комитета по аграрной политике Верховного Совета. Посмотрите на руководство Комитета по инфраструктуре и транспорту Верховного Совета. Вы там увидите представителей большого бизнеса. Можно ли надеяться на то, что мы получим конкретные реформаторские решения от этих комитетов, если на заседаниях этих комитетов не обсуждаются вопросы конфликта интересов? Вот это в качестве примера. А как раз четкое понимание именно опасности, методов борьбы, методов управления конфликтами интересов, это одно из совершенно необходимых условий работы наблюдательных советов и функций независимых директоров. Дуже дякую. Ну, раз пошла такая п'янка, я теж два приклади приведу. Ну, перший позитивний, продовжуючи те, що Олена сказала, да, банк Аваль. Ну, два незалежних директори з'явились. Оксана Дерев'янко очолює Європейську бізнес-асоціацію. Да, і пан Шеремета
ну, теж відома людина в Україні, да, і очолював Міністерство освіти та науки, да, ну, 100% незалежні директори, працюють банково. І другий приклад банківської сфери, да, ну, от, це не я навіть. Не мої думки. Є така, можете як загуглити, да, стаття дуже цікава, Андрій Байцун, автор, що стосується Приватбанку. Да? От історію з Приватбанком багато там з різних боків оглядали, да? А він подивився на неї з точки зору наглядової ради, да, і незалежних членів наглядової ради. Да? Ну, він сказав, що там оцінюється діяльність правління, оцінюється діяльність Національного банку, як так сталося, да, що 10 мільярдів з бюджету, чи там скільки треба було, ну, компенсувати, і ми з вами всі, да, через бюджет, ну, заплатили за діяльність Приватбанку. Да? Ну, оцінюється, хто винний, да? Але з поля зору випадає діяльність наглядової ради. Да? А наглядова рада, ну, відповідальна за те, що було? А хто в наглядовій раді? Ну, в наглядовій раді там є основні акціонери Приватбанку, ну, вони начебто зацікавлені. Але там були і люди, які, ну, як по-нашому зараз, є, ну, незалежними членами. Один з них – пан Стельмах. Да, який очолював Національний банк України. Да? А він що, не розумів, що там відбувається? 100% що розумів. Я думаю, що, ну, нема питань, да, що, щодо кваліфікації, підготовки, да, досвіду цієї людини. Чому так сталося, що, ну, наглядова рада, ну, ну, ніяк не реагувала на те, що відбувається на етапі, ну, скажімо, більш ранньому. Да? Або не було інформації достатньо, да? Або рада просто не мала повноважень достатніх, да? Або не було, ну, інтересу чомусь, да? Скажімо, щось вдіяти, да? Або якихось важелів не було. І оце є питання, чому рада не спрацювала таким чином, як запобіжник, да? От, таким витратам і компанії, і держави, і бюджету, і всього решти. Ну, от, в цьому є питання, да, от, належної роботи ради, професійної роботи ради. І, ну, в принципі, це є наше завдання. А ви нам не поставили питання, а я вам поставлю питання. А що будуть люди в тому реєстрі? Будете на них дивитись? Ваш банк буде на них дивитись як потенційних кандидатів? Чи це утопія, з вашої точки зору? Я переконана в тому, що це має бути саме такий реєстр, звідки насправді власник має бути зацікавлений брати людину. Ви розумієте, от я чому сказала про просвітницьку роботу. Ви привели приклади членів, незалежних членів. Но мати досвід роботи чи розуміти роботу банку і розуміти корпоративне управління – це все-таки, на мій погляд, дві великі різниці. Тому мені дуже сподобалось про те, що ми говорили, так, треба обов'язково враховувати репутацію людини, але крім того, треба враховувати, наскільки ця людина розуміє основні принципи і може їх використовувати. Дякую вам. Колеги, ще питання, будь ласка. Поки є, будь ласка. Володимир Нусінов, директор з корпоративного управління Smart Holding. Достаточно там долго занимаюсь управлением профессионально, там был председателем, членом наблюдательного совета коммерческих банков, больших предприятий промышленных. Ну, во-первых, очень большое спасибо. Действительно, я поддерживаю предыдущих коллег, которые говорили, что такой реестр нужен. Он, в принципе, давно нужен. Есть европейский реестр корпоративных директоров, британский реестр. Я что хотел сказать? Что действительно хотел бы обратить внимание, что очень много независимых директоров есть, так сказать, квазинезависимых, мы это все понимаем. Но когда речь идет о какой-то частной компании, там, это, в принципе, ну, в общем-то, это их дело, потому что кроме банков у нас публичных акционеров на самом деле нет. Мы все это понимаем. Вот. Что касается госпредприятий, то здесь вот приводил пример Игорь Митяков, действительно, достаточно большая коррупция, мы это видим, слушаем телевизор и все такое. И вот мне бы здесь очень интересно опыт совершенно с другой, так сказать, отрасли арбитражных управляющих. Вот там была достаточно была коррупция, когда люди, которые там доводили до банкротства, сами назначали себе арбитражных управляющих и так далее. Сейчас это поломалось, есть список арбитражных управляющих, есть электронная рулетка, крутится там, ну и получается арбитражный управляющий. Вот если действительно... Вот реестр корпоративных директоров,
скажем, в каком-то втором, третьем этапе будет обязательно для госпредприятий и будет, ну, как бы саморегулирующая организация, да, включать, исключать. И тогда в какой-то степени это позволит, если не избежать коррупции, наверное, я далек от мысли избежать, но во всяком случае затруднить коррупцию, сделать ее продвижение более сложным, вот дальше вот такое. Спасибо. Дуже дякую. Ну, ми готуємо в тому числі там уповноважених з антикорупційної програми. Ну, цікаве питання на підтвердження того, що ви сказали. Да? Людина слухала там все, що ми кажемо. І він каже: ну, все добре, але я працюю на державній компанії. Ну, каже, антикорупція, хто дає і бере хабарі? Мій керівник каже, може, ну, потенційно це робить. Да? Як я можу з цим боротись? А ну, справа якраз в питаннях корпоративного управління, бо в державній компанії нема ради наглядової, да, до якої він може, ну, звернутися, апелювати і якось, ну, бути незалежним від свого директора. Да. А ну, зрозуміло, що якщо вона з'явиться, то це буде серйозно. Дякую вам за репліку. Колеги, будь ласка, ще. Да. Добрый день, Игорь Савкин, компания Multiplex, компания Nest. Являюсь членом ассоциации, я давно как бы с Александром Ильичем в том числе как бы обсуждали этот реестр, понимая его необходимость, его нужность. На сегодняшний момент у меня вопрос такой, все-таки какова стратегия продвижения этого реестра, чтобы он стал основным в стране местом, где черпается этот ресурс? Или этого не обязательно? Могут быть разные реестры разных ассоциаций, разных обществ. Ну, как бы в этом плане интересно было бы получить ваше мнение. Ну, сразу хочу сказать, что когда мы собирались с уважаемыми людьми, которые вы видите перед собой и на экране, мы сразу сказали, что мы не собираемся быть монополистами, мы не собираемся административным образом загонять людей в этот реестр. Мы предлагаем сервис. Мы предлагаем некое решение, которое мы считаем качественными. И это уже вопрос собственников, в том числе государственных компаний, обращаться к этому реестру или формировать собственные принципы подбора независимых директоров. Но так или иначе, по действующему законодательству со следующего года мы будем сталкиваться с потребностью в сотнях такого типа людей. И я думаю, что здесь мы можем быть полезны. А уже от качества этих людей будет зависеть и репутация нашего реестра, и репутация на профессиональной ассоциации. Ну, я скажу таку річ, може, в продовження, да, відповіді. Безумовно, ми не будемо монополістами. Мені здається, що вже я бачив там в інтернеті якісь там інші переліки, списки, як воно там називається. Да? Я навіть не готовий говорити, чи вони там якісні, чи ні. Но наша ідея така, що ті, хто є в нашому реєстрі, це ну, знак якості. Да? І саме через це я думаю, що це буде популярно. Да? 100% це не буде якось упереджено, 100% я певний, що не можна буде якось домовитись, щоб там бути, перебувати в тому реєстрі. Да? Ми наразі працюємо над таким механізмом, як моніторити і дивитись на тих людей, що вже є в реєстрі, да? Бо ну, такі випадки бувають, що людина потрапила в реєстр, а потім ну, щось не так себе поводить, да? І таке інше. Ну, тому я думаю, що ті, хто будуть там, це є знак якості. І наша стратегія саме в цьому, да? Що якщо людина вже там, то ну, скажімо, вона заслуговує на увагу. Якщо вам справді треба професійний і незалежний ну, директор. Да? Да, будь ласка. Я добавлю как раз вот к этому вопросу, который был. Ну, как госчиновник в прошлом, я, конечно, меня очень волнует корпоративное управление на и вообще управление на госпредприятиям. Собственно говоря, 20 лет этим занимался. И если вы посмотрите утвержденные уже в марте месяце
кабинетом министров в порядке. Там было два постановления, 142 и 143. Порядки назначения, порядки отбора и так далее, членов наглядовых рад государственных предприятий, акционерных обществ, там где контрольный пакет акций. Там есть одна очень такая, ну, как по мне, некорректная вещь. Значит, они создаются комиссия, я имею в виду в органах управления, министерствах, ведомствах, которые управляют соответствующими предприятиями или управляют пакетами акций государственными. Создаются специальные комиссии. Так вот, в эти комиссии не предусмотрено включение представителей общественности, представителей фактически общества, которое владеет государственным имуществом, государственным предприятием. Ведь не министерство и не государство как таковое, это общественная собственность. Так вот, фактически я вижу в первую очередь цель этого реестра отбирать людей, но совет, который мы формировали, это именно те представители общественности, которые каким-то образом могут показать, что эти люди действительно будут независимыми директорами. И вот это наша ответственность в этом. Но это мое видение. Я не знаю. Члены совета сами будут, конечно. Дякую, Олексій Олексійович, дякую. А, колеги, питання, якщо є. Да, будь ласка. Добрий день, Николай Максимчук, фондовая биржа по ФТС. Хотел задать вопрос по поводу ответственности. Вот вы сказали относительно Стельмаха, что он там действовал или бездействовал в Приватбанке. Какую ответственность будет нести вот совет вашей организации, если, грубо говоря, через вас пройдет какой-то человек, который потом, ну, будет, мягко говоря, некорректно себя вести, такая, так сказать, паршивая овца, будет блокировать решение, наносить вред акционерному обществу. То есть какая ответственность перед ассоциацией, которая, собственно, ну, этот рейтинг, ну не рейтинг, а список, он как бы показатель, да, многие будут на него равняться, смотреть и оттуда выбирать лиц себе в наблюдательный совет. Спасибо. Дякую дуже. Ну, по-перше, щодо пана Стельмаха, да, ну, тут треба розбиратись, да, яка була причина того, що Рада не спрацювала. Да? То, може, не є відповідальність тої особи, да? Ми їй не дали повноважень, інформації і такого іншого. Да? Тобто є питання, чому Рада була неефективна в цьому питанні, да? А не пан Стельмах. Да? А може і він, да? але це треба розбиратися. Да? А щодо нашої відповідальності, ну, ви знаєте, мені здається, вона найстрашніша. Да? В тому плані, що якщо, ну, справді виникне 2-3 таких випадки, що люди з того переліку, ну, скажімо, неправильно поводяться, да, ну, закінчиться наш реєстр. Ну, і всі ми 100%, ну, так чи інакше, да, ну, от вам кажемо, що, ну, ми його будемо формувати, да, своїми рішеннями. Закінчиться і наша, ну, певним чином, репутація, да, як людей, які туди обирали. Тому, ну, я думаю, що це найстрашніша відповідальність репутаційна наша, і як асоціації, як реєстру, і як членів тої ради, того реєстру. Да. Безумовно, не можна виключити якихось випадків, да, ви розумієте, що це, ну, люди, да, яка чоловічеський фактор, але, ну, я думаю, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб не допустити, ну, репутаційних ризиків для себе. І тут я, може, наперед вибачаю, що ми будемо намагатися перебдіть, аніж не добдіть. Да? Ну, така і моя відповідь. Так. Я соглашусь. Я думаю, що один кейс нам простят, второй уже з трудом. А на третьем действительно мы просто перестанем существовать. И, соответственно, это скажется на репутации всех нас. А я думаю, даже у нас в стране, где долгое время репутация имела как бы не такое большое значение, на сегодняшний день мы все понимаем ее ценность. И поэтому никому из нас не захочется ее потерять, и мы будем очень стараться быть осторожными, да, и правильными в своем выборе. Да, будь ласка.
Добрий день, Володимир Ігонін, Василь Кісілі партнери. Я в першу чергу хочу привітати цю чудову ініціативу. Кажуть, що... Чути вас. Чути, да? Да. Кажу, що хороші ідеї виникають одночасно в декількох місцях, у деяких світлих голів. Можемо сказати, що на різних майданчиках протягом останнього року чуємо про потребу такого реєстру. І я думаю, що краще, ніж Олександр Йосипович і ПАКУ, цю роботу Дякую. Організувати було б складно комусь. І вітаю і вас, і колег, які до вас долучилися з цією дуже потрібною ініціативою. Перше. Друге. Кажуть, що юристи про погане завжди говорять. От я хочу продовжити цю традицію, задати таке трошки складне питання. Я почув для себе дуже важливу річ від Олександра Йосиповича про те, що зараз розробляється процедура подальшого моніторингу належної поведінки, належного виконання обов'язків, good faith, якщо хочете, цих людей, які отримали честь бути рекомендованим таким почесним журі в цей реєстр. На мою особисту думку, обсяг роботи буде значно більший, ніж попередній фільтр. Тому що одна справа спочатку відслідкувати, оцінити цю людину, впустити його в цей реєстр, а потім чим більше цих людей буде ставати, тим більше треба буде моніторити і контролювати, як вони там себе поводять. Тобто з точки зору обробки інформації, це величезний челендж, і я заздалегідь зичу вам натхнення, щоб з цим челенджем належно впоратися. Я так зрозумів, що двері ці, вони будуть працювати в обидві сторони. Тобто в цей реєстр ПАКУ буде як, не ПАКУ, а цей реєстр на базі ПАКУ, буде як впускати цих людей, так і за певних умов можлива ситуація, коли Рада прийме рішення виключити, чи призупинити членство, чи якимось чином має бути репресивний механізм працювати. Інакше не буде виконуватися те, про що ви говорили, про цю екзистенційну відповідальність, тому що всі зацікавлені, щоб цей реєстр був якісний. Якщо у вас є зараз якісь попередні напрацювання, пару слів, скажіть, будь ласка, як ви бачите, наприклад, ви кажете, що на вхід буде працювати консенсус. Тобто кожний член вашої ради зможе заблокувати конкретну персоналію. Як це буде працювати на вихід? Якщо в пресі чи ще десь буде якась інформація, яка буде свідчити про питання до належності виконання обов'язків цими людьми, і розділяться голоси. Чи продумували ви вже таку процедуру? Це перше питання, трошки довше, друге коротше. Моє особисте сподівання, і як юриста, і як громадянина, що цей реєстр і взагалі Інститут незалежних директорів може бути хорошою такою свіжим повітрям в антикорупційній боротьбі в Україні. Чи приділяється якась особлива роль антикорупційному спрямуванню цього реєстру? Тому що тут люди з бізнесу всі знають, що у нас особливо в бізнесі є певна толерантність до корупції, і ставлення до неї може бути різне. Тому от мені цікаво, як позиція таких засновників і цього реєстру з приводу корупції, і чи є те, що когось помітили і довели в якихось корупційних практиках, чи буде це чорною міткою. Дуже дякую і удачі вам. Дякую вам за питання, колеги. Готові? Я можу сказати щодо механізмів виключення, це більш такі технічні речі. Перше, я скажу зверто, що дуже-дуже прискіпливо механізм виключення ми не обговорювали, хоча в положенні, безумовно, є там такі пункти, що ми будемо розглядати, що будемо заслуховувати людину, що якщо ми отримаємо такі факти, то ми можемо виключити, такі правила є. Ми не говорили ще детально з колегами, як саме це буде відбуватися. У мене нема сумнівів, що якщо справді будуть приводи, то ми одностайно приймемо це рішення і будемо обговорювати до тих пір, поки не переконаємо одне одного. І у мене нема тут сумнівів, що рішення таке відбудеться, якщо справді будуть для того підстави. Друге, як моніторити? Передбачен звіт
регулярно цих людей, да, якщо, ну, після обрання, ну, один раз на рік, ну, вони будуть якийсь такий асесмент подавати, де вони, які там питання, ну, з ким, певний звіт буде про те, що вони роблять і як вони роблять, да. Ну, і третє, і ми, ну, найбільше на це покладаємося, да, ми будемо на партнерських засадах працювати з організаціями, ну, зараз якраз з ними маємо переговори, да, які моніторять, ну, ви знаєте, да, реєстри, судові реєстри, реєстри адміністративних проваджень, да, ну, щоб ми побачили, якщо, ну, людина десь потрапила в якусь халепу, да, і ми не знаємо про це, да, ми передбачаємо механізм, як ми будемо про це взнавати, да, як ми будемо це моніторити. Як це буде працювати? Ну, подивимось. Безумовно, ми в процесі розбудови, да, цього реєстру, тому я думаю, що це буде відбуватись. Щодо антикорупції, я не знаю, мої колеги скажуть про антикорупцію. Добавити. Ну, дуже слушне запитання. Я думаю, що ні у кого із членів Ради не виникає сумнівів, що антикорупційна спрямованість буде одним із пріоритетів. Це зрозуміло. Але в той же час ми маємо розуміти і роль наглядових рад. Наглядова рада – це не виконавча структура в компанії. Тому і специфіка контролю антикорупції має свої певні серйозні відмінності. Тому я думаю, що ми будемо поступово йти до шліфування якихось методів оцінки і методів аналізу дій чи інформації, яка буде з'являтися по потенційним чи дійсним членам цього реєстру. Але я переконаний в тому, що Рада буде рішуче налаштована на як на включення, так і на виключення, якщо будуть такі підстави для цього. І одне з головних правил, яке я буду завжди підтримувати, це в роботі Ради, це одностайність рішень. Тобто одного вагаючого достатньо для того, щоб поставити під сумнів наявність в цьому реєстрі тієї чи іншої особи. Дякую, колеги. Є, ну, можемо крайнє питання поставити. Да? Нема. Ну, значить, ми 100% уложились в наш час. Я на завершення, ну, перше, як кажуть, в добрий час. Да? По-друге, запрошуємо, ну, зараз не тільки ті, хто в залі, а й дивляться відеотрансляцію, ми запрошуємо подавати аплікації до складу реєстру, да, якщо люди вважають за можливе, за, якщо це справді цікаво, да, ми готові їх вже починати розглядати. Ну, і третє, ну, я сподіваюся, що це буде, ну, такий наш внесок, да, те, щоб допомогти країні в той складний час, в якому вона є, допомогти, ну, якимось чином в розвитку нашої економіки. І тому побажайте нам наснаги і удачі. Дякую, колеги.